Ну що, друзі, ми продовжуємо. Ранок на М-студіо триває. Як ми обіцяли, вже чергові гості до нас завітали. Так, у нас у гостях отець Євген Фізер, вікарій парафії Святого Мартина, а також представник молоді Йосип Болдежар. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що ж, ми з вами тут зустрілися для того, аби поговорити про зустріч молоді, яка відбудеться зовсім скоро. Розкажіть трошки про це. 9 травня відбудеться наша чергова дієцезіальна зустріч молоді Закарпаття, на яку ми запрошуємо молодь Римо-католицької церкви, але ми відкриті для всіх, тому ми завжди раді і сьогодні раді, що можемо про це поговорити з вами тут в студії. Клас. Обов'язково поговоримо. Маємо наразі відео, яке стосується саме безпосередньо цієї зустрічі. Давайте подивимося, після чого знову повернемося до розмови. Слава Ісусу Христу! Дорога молодь, ще раз запрошуємо вас на 21-ту дієцезіальну зустріч молоді Закарпаття, яка відбудеться 9 травня. І ми від імені цілої Мукачівської дієцезії, нашої парафії, нашої молоді, щиро вас запрошуємо, чекаємо вас з нетерпінням. Тема цьогорічної зустрічі молоді Закарпаття буде «Святість, подружжя та сім'ї». Якщо ти хочеш бути святим, хочеш мати добре подружжя, хочеш мати добру сім'ю, приходьте, будемо вам про це розмовляти. Радість у вас чекає. Отож, 9 травня відбудеться 21-та дієцезіальна зустріч молоді. Саме ти повинен прийти і захватити з собою друга або подругу. Чекаємо. А, отче, ходімо, покажу. Ходімо. Отож, вас цікавить, що з собою потрібно брати, тож слухайте. Плєдик для себе і ближнього, обов'язково навушники, дощовик і як без шикарного настрою. О 9 годині ранку, не о 21-й, о 9 годині ранку, село Полшино біля міста Мукачево. Ми всі вас дружно чекаємо. До зустрічі!
робите? Нас всі там чекають, ідемо. Ай, робити. Ну що, друзі, подивилися ми таку коротку передісторію. Тепер будемо говорити більш детальніше вже про зустріч. Розповідайте, який раз поспіль вона проводиться на Закарпатті, взагалі як була ініційована і з якою метою? Проводиться це 21-й раз вже така зустріч молоді Закарпаття. Ініційована, напевно, треба було трошки історії подивитися, то папа Йоанн Павло ІІ, він започаткував такі зустрічі молоді, які він пропонував робити на вербну неділю в кожній дієцезії, тобто в кожній єпархії, в кожній локальній церкві. І в нас також ця ініціатива, скажімо так, пройшла, і ми раді, що молодь може разом збиратися, разом прославляти Бога, пізнавати, так як ви бачили, напевно, в цьому відеоролику, що темою цьогорічної зустрічі буде святість подружжя та сім'ї, ми про це будемо розмовляти. Скажіть, будь ласка, в 21-й поспіль, так, вже така зустріч, яка тенденція? Чи збільшується кількість учасників, чи навпаки? На даний момент вона збільшується. Був такий період на початку, коли було дуже багато молоді, можна сказати, 600-700 молодих людей приходило на таку зустріч. Потім з часом, на жаль, їх ставало далі менше і менше. Треба було змінювати програму, змінювати формат також. І зараз маємо, минулого року було приблизно 300 молодих осіб. І зараз, можливо, буде ще більше, і ми всіх запрошуємо. Ви, Йосип, як давно долучилися до цього? От, які для себе, можливо, якісь уроки винесли з цього? Що вам дало одним словом? Ну, це було дуже давно, одним словом, не вийде. Я на зустрічі ходив ще, будучи дуже молодим, 12-річним, 11-річним. І це, я бачу цю деградацію та цей розвиток на свої очі. То це дуже така історія, яким одним словом не сказати. Ну, а власне, що вас там тримає? Розкажіть, чому ви ходите на ці зустрічі? Що черпаєте для себе? В нас в спільноті, в нашій, так скажемо, банді Святого Мартина, кожен молодий може себе знайти, в чомусь себе задіяти. Має якийсь талант, може знімати відео, може його обрізати, може грати на інструментах. В нас є кавени, в нас є інші дії, які можемо, які ми себе мотивуємо до чогось, інших мотивуємо до чогось. Наприклад, ця зустріч молоді, яка відбудеться, це дуже хороша подія, тому що зустрічаються люди, які один одного бачать раз в році і можуть мати можливість порозмовляти, порозказувати, побачити, що він не один такий в цьому світі, який зараз є трішечки важкуватим для молодих осіб, що є підтримка. І це дуже впливає на нас, і це є помітним. Отець Євген, розкажіть, чому обрала саме таку тему цього разу? Ця тема не залежала, в принципі, від нас, тому що цей рік ми переживаємо в Україні рік святості подружжя та сім'ї. Це єпископи Римо-католицької церкви в Україні, вони вирішили, що ця тема є дуже актуальною, тому що подружжя, сім'я переживають великі кризи, в зв'язку навіть із тим, що дуже багато є розлучень, багато є сепарацій в подружжі, тобто на заробітки виїжджають, і потрібно цю тему трошки піднести і говорити про це, про цю єдність в подружжі, про вірність в подружжі. І тому ми вирішили, що також для молоді це треба говорити, бо вони готуються до подружнього життя. А в якому форматі відбуваються такі зустрічі у вас? Ну, воно проходить протягом цілого дня, зранку від 9 приблизно до 9 вечора. Ми маємо так реєстрацію, потім привітання учасників, маємо дві конференції, власне, на цю тему, яка є темою цілої зустрічі.
Потім є програма для молоді, може ще Йосип трошки розповість про квести і таке більш молодіжне. На завершення є служба Божа, між цим є і обід смачний, і вечеря, і потім танці, якими закінчуємо цілу зустріч. Справжня така молодіжна зустріч. Йосип, тоді розкажіть нам про те, що ж чекає на молодь там. Ну, власне, сама програма дуже спонукає нас, як тих організаторів, думати і міняти самого себе першу чергу. Бо, як вже попередньо було сказано, якщо є стабільність, то для молоді це не дуже добре, бо програма повинна мінятися. І це, в першу чергу, для нас випробування, для організаторів, щоб ми себе тут змінили, щоб могли змінити події, які будуть відбуватися. То кожного року ми себе здивуємо, можливо, дивуємо інших, хто приходить, надіємося на це. А в програмі то будуть квести, були майстер-класи, цього року ми трішки змінили вид програми, ми експериментуємо, да, щоб молоді було весело та цікаво. Надіємося, буде цікаво. Так. Ви вже навіть з учасника переросли в організатора, співорганізатора, вже цим наразі займаєтесь, так? Так, ну я не один, нас багато, така старша молодь допомагає нам, наша менша молодь, так як Мукачо це є зараз організаторами, то наша спільнота, навіть старша молодь, 40-річна, 50-річна, так скажемо, молодь, да? Вони готують обід, готують вечерю, ми менші займаємось програмою, кожен допомагає чим може, бо це не тільки для нас зустріч, це подія цілого Закарпаття. І всі, хто приходить, повинен отримати цю от такий луч світла, з яким він піде, із емоціями позитивними. Отець Іване, скажіть, будь ласка, чи є якісь вікові обмеження і так далі? Хто може потрапити на зустріч? Вікові обмеження є тільки від. Тобто від 13 років ми так запрошуємо, тому що до 13 років ще діти, і вони не зможуть зрозуміти цього на конференції, вони не будуть себе почувати зручно. А потім немає вікових обмежень, можна всім, які хочуть, які мають на це бажання. Стосовно що роботи, от з молоддю, до прикладу, навіть з меншим ніж 13 років, можливо, шкільні табори, десь відпочинки, чи от організовуєте таке? І так, чи, можливо, є в планах? Так, ми маємо постійне таке душпастерство всіх вікових груп, тобто зараз ми говоримо про саму зустріч молоді від 13 років, але протягом цілого року відбувається катехізація дітей, тому що до 13 років це зазвичай діти, які готуються до першого святого причастя, до першої сповіді, і вони кожного тижня приходять на зустрічі, на такі катехези, уроки релігії, але також і влітку є літні табори для них, звичайно. Нагадайте нам, будь ласка, ще трошки про те, де буде відбуватися, о котрій годині. Ну і, власне, можете запросити наших глядачів на вашу зустріч молоді. Буде відбуватися 9 травня 2019 року в монастирі сестер Святого Йосифа де Сен-Марк, це в селі Павшино. І ще скажу так, що гостем цієї зустрічі буде така особлива для нас людина, це є апостольський нунцій, тобто представник папи в Україні. Він є дипломатичним представником, є послом Ватикану в Україні, він знаходиться в Києві. І ми так спробували його запросити, хоча я коли запрошував, я не вірив до кінця, що він погодиться. Але для нас це таке насправді привілей такий, що він приїде до нас і буде разом з нами цю зустріч молоді переживати. Його звати архієпископ Клаудіо Гуджеротті з Італії. І запрошуємо. 9 година ранку. Всіх, хто потребує відчути цю радість, хто потребує почути відповіді на своє запитання щодо подружжя в сім'ї, чекаємо вас. Що ж, дуже вам гарно дякуємо за таку розмову. Нагадуємо, що в нас у гостях був отець Євген Фізер, вікарій парафії Святого Мартина, а також Йосип Болдижар, представник молоді. Вже 9 травня, ще раз нагадуємо, відбудеться така от зустріч молоді. Не пропустіть, обов'язково відвідайте, ну і, звісно ж, не перемикайтеся. Так, дякуємо вам, що гарно.